Доброго дня, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За останніми даними, на Хмельниччині наразі зафіксовано 321 лабораторно підтверджений випадок COVID-19. З них 26 виявлені за останню добу. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації із громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова із посиланням на обласний штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Загалом у Хмельницькій області на госпіталізації знаходиться 61 людина, з них 3 дітей та 4 медпрацівники. На амбулаторному лікуванні 149 людей. З усіх зареєстрованих випадків в області 88 осіб одужало, 9 летальних. Колишній Хмельницький протитуберкульозний диспансер реорганізовують. Його приєднали до комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня». Про це розповів Суспільному начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, в подальшому це буде хоспісне відділення Хмельницької міської лікарні. На прийомі дільничного лікаря-фтизіатра – пацієнтка колишнього Хмельницького протитуберкульозного диспансеру. Відкрито на камеру жінка не спілкується. Було зручніше, як ми тут були на місці з лікарями, лікарі нас обслуговували гарно, все було на місці, давали консультації, ми не тратили часу, коштів лишніх. Особисто для мене було зручніше сюди. Дільничний лікар-фтизіатр Інна Фінагієва каже, що наразі є працівником іншої медичної структури – Хмельницького лікувально-діагностичного центру. Офіційно на даний час підпорядковуємося Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр. На час карантину прийом проводиться на базі колишнього Хмельницького міського протитуберкульозного диспансера за вулицею Житецького, 22. Подальших якихось рекомендацій або дій щодо подальшого прийому, де ми маємо вести, ще немає. Протягом місяця приблизно прийом 160 людей. Колишній Хмельницький міський протитуберкульозний диспансер в стадії реорганізації близько півроку. Його перетворили в Хмельницький міський центр спеціалізованої паліативної та хоспісної допомоги, каже начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. В процесі реорганізації виявилось, що просто амбулаторну фтизіатричну допомогу без поєднання з стаціонарною допомогою, без поєднання з оперативними втручаннями, з реанімацією Національна служба здоров'я України фінансувати не буде. Через те наші фтизіатри, зараз вони перейшли в склад дорослі фтизіатри, в склад лікувально-діагностичного центру, дитячі фтизіатри перейшли в склад дитячої лікарні. На сьогоднішній день ми частково забезпечені, нам надали 14 функціональних ліжок, надали матраси протилежневі, надали каталочки, надали біотуалети, багато якого обладнання надали, але його не вистачає. І тепер ми можемо відкриватися як відділення, але нам додатково треба деяке медичне обладнання для підтримки життєдіяльності тих хворих, які мають бути тут. Наразі заклад вже приєднали до комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня», додає Борис Ткач. В подальшому це буде хоспісне відділення Хмельницької міської лікарні. Частина працівників все-таки залишається в складі закладу, їм потрібно виплачувати заробітну плату, а вони зараз фінансування від Національної служби здоров'я відповідно не отримують, через це повністю лягає зараз на міський бюджет. Зараз там залишилось 41 працівник. Лікарі-фтизіатри на базі колишнього тубдиспансеру залишилися за територіальним принципом, каже Володимир Кудла. Прийом хворих вони ведуть на базі бувшого міського протитуберкульозного диспансеру, так як тут залишилася інфраструктура, лабораторія, рентген-кабінет, 2 рентген-кабінета, регістратура, статистика, комп'ютерне забезпечення в плані подання хворих в Державний реєстр України. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Центральний стадіон в Старокостянтинові після реконструкції планують завершити та здати в експлуатацію у червні цього року. Про це Суспільному розповів міський голова Микола Мельничук. За його словами, реконструкція тривала понад 3 роки. З бюджету міста взяли більше 4 мільйонів гривень. Решту, майже 9,5 мільйонів, надійшли з Державного фонду регіонального розвитку. За ці гроші реконструювали трибуну для глядачів, спортивну залу під трибуною для занять легкою атлетикою, боксом та тхе-кво. А на самому стадіоні облаштовують бігові доріжки з поліуретановим покриттям та сектори для легкоатлетичних метань, які є у стадіонах 3 міст Хмельницької області. 3 роки і там декілька місяців. Я думаю, що в червні місяці буде завершено і стадіон буде зданий в експлуатацію. Залишилось небагато,
стрибки жердиною, стрибки в висоту, стрибки в довжину, потрійний стрибок, метання молота, метання диска і метання ядра. Заслужений тренер України з легкої атлетики Старокостянтинівської дитячо-юнацької спортивної школи Володимир Гоняк каже, зараз на відділенні легкої атлетики займаються 154 школярі. Та коли з'явиться можливість опановувати нові легкоатлетичні дисципліни, збільшиться кількість дітей у секції та покращаться результати вихованців. Якщо війде в дію стадіон, то наші, я думаю, що досягнення на 50% зростуть. Через те, що є дітей багато в нас, з яких люблять це діло, мабуть, приїхали це. І в майбутньому, коли у нас буде повноцінний тренувальний процес, то у нас буде набагато кращі результати, чим є на даний час. Нагадаю, зараз четверо колишніх вихованців відділення легкої атлетики Старокостянтинівської дитячо-юнацької спортивної школи у складі збірної команди України. Двоє з них, каже Володимир Гуняк, виконали нормативи, потрібні для отримання перепустки на наступні Олімпійські ігри. Це Микола Нижник, який спеціалізується в бігу у марафонській дистанції, та Наталія Юрчук. Її спеціалізація – біг з бар'єрами. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!